У нас є скайп-зв'язок. Ірина Верещук, народний депутат України від «Слуги народу», а також представниця Львівщини, є з нами. Доброго вечора вам, пані Ірино. Чи чуєте нас? Так, чую і бачу. Доброго вечора. Раді вас вітати, пані Ірино. Скажіть нам, будь ласка, чому все-таки вчора і сьогодні, власне, голосували продовження дії цього закону про особливий статус окупованих територій? Хоча перед тим і президент, зокрема, говорив про те, що будемо писати новий закон, будемо, можливо, проводити референдум, запитувати українців, які мають бути пункти. Чому вирішили таки продовжувати той, що є? Бо насправді часу після 9 грудня залишилось не так уже й багато. А від 9 грудня, зважмо, було багато залежало. І ми розуміємо, що навіть якщо б ми написали закон, який подобається нам, і ми хотіли би, щоб він був імплементований, на нормандському форматі могло статися різне. І тому цей закон міг бути попросту непотрібним. Саме тому ми чекали 9 грудня, аби почути сторони, рівно як ворога Путіна, так і партнерів Меркель і Макрона. Ми розуміли, що і від позиції наших союзників буде залежати, як далі будуть розвиватися події, і чи будуть Мінські угоди такими, які прив'яжуть чергові санкції, і Росія буде все-таки під санкційним тиском Європейського Союзу. Це сталося, санкції продовжено, а отже діємо далі. Пані Ірино, я одразу хочу сказати, читали ми доволі уважно ваше велике розгорнуте інтерв'ю одному з українських інтернет-видань. Назвемо його, нічого нема в цьому такого, «Лівий берег». І ви там доволі цікаву фразу сказали про те, що дуже ймовірно, що можуть бути кардинальні зміни в уряді вже починаючи, ну, після січневих свят, тобто з першого місяця такого активного робочого у 2020 році, з лютого. З чим це пов'язано? І наскільки ймовірні кардинальні зміни в уряді? І от, власне, ця вся історія, в тому числі з нормандським форматом, як вона може на це впливати? Дякую за запитання, але зазначу відразу, це моя суб'єктивна позиція. Я справді вважаю, що можливі кардинальні зміни в уряді, поза як ми маємо дедлайн до кінця року, його поставив уряду президент Зеленський, і не маємо великих результатів, які б вказували на ефективність діяльності уряду Гончарука. Саме тому я припускаю, що на наступному чи на початку наступного року ми можемо мати зміни серед очільництва уряду чи серед міністрів. Я розумію, що це ваша суб'єктивна думка. От мене цікаве питання. А хто, можливо, стане наступником Гончарука? Ведуться якісь розмови, якісь чутки? Останнім часом, знову бачимо, набирає ваги міністр внутрішніх справ Аваков. Поїхав зараз з Зеленським в Париж. Сьогодні давали важливу прес-конференцію. Ну, я не натякаю ні на що, я вас питаю. Дійсно, розмов так багато і чуток так багато, що я не буду їх навіть переповідати, щоб не віддавати перевагу якійсь з них. Я не знаю, я не маю дотичності до таких навіть кіл, які б могли це питання вирішувати, а отже не буду поширювати чуток з вашого дозволу. У вас є співпартієць, пан Макс Бужанський. Мені цікаво, от ви як представниця Західного регіону, людина, яка спілкується в житті, я так розумію, українською мовою, принаймні перфектно нею володіє, так точно. Бужанський пропонує змінити закон про мову, ну і знову ж таки ця традиційна риторика, що притісняється російська мова. Як ви ставитеся до ініціатив Бужанського і чи ви особисто будете їх підтримувати? Дивіться, дійсно, Максим Бужанський зареєстрував законопроект, за яким він пропонує, так би мовити, не те, що змінити, а взагалі зліквідувати закон про мову. Я не поділяю його позицію. Я вважаю так. Ми справді маємо рішення Венеційської комісії, але вони є рекомендаційними. Ми можемо дискутувати, і парламент саме місце для таких дискусій. Ми, напевно, би мали це робити у формі круглих столів з експертними колами, з тими людьми, які є фахівцями у цій царині, а відтак і покладатись на їхню фахову думку. Я не знаю і не є фахівцем, але точно знаю, що українська мова має бути єдиною державною в Україні, нею мають послуговуватись усі без винятку державні службовці, народні депутати, органи місцевого самоврядування. Але якщо ми маємо розробити закон про нацменшини, аби збалансувати закон про мову в Україні, і це рекомендує Венеційська комісія, давайте його розробимо і давайте його приймемо.
Пані Ірино, останнє тоді запитання до вас. А наскільки вам, в принципі, фракції важко утримувати оцю свою позицію, ту окрему, яку ви маєте? Тому що у вас було окреме голосування по питанню землі. Зрештою, після цього ви склали повноваження представника уряду в парламенті. Одні з це пов'язують з цим вашим голосуванням, інші – ні. Ви також неоднозначно про це говорите. Наскільки вам важко працювати в цій фракції? Я не буду говорити, що мені важко, бо коли мені важко, я дивлюсь, що відбувається з нашими хлопцями на фронті, які каліцтва, які хвороби є у людей, наскільки важко шахтерам, лікарям, вчителям і так далі. А отже, про важко мови не може йти.